знаємо, що видатні люди, такі як Ейнштейн, Марія Кюрі, Білл Гейтс, ну і навіть Ліонель Мессі, навіть, я кажу, тому що його знає весь світ як людина, яка рухається, яка забиває феноменальні голи, яка є суперобдарованою, і кажуть, що він просто інопланетянин, але при цьому він має таку проблему – аутизм. 3 апреля приходи на благодарительний матч стадіон Банникова, де зустрінуться збірна журналістів та збірна депутатів Верховної Ради. Купив білет, ти поможеш зібрати средства на оснащення корекційного центру дітей з аутизмом. Не будь байдужим, підтримай дітей з аутизмом. Аутизм – це особливість.